Рідні та близькі героїв прийшли до соціального закладу «Парасолька», аби взяти участь у акції та в особливий спосіб вшанувати пам'ять захисників, що у боротьбі за свободу України віддали власне життя. На очах сльози, а у руках – квіти. Перше, що хочу схилити голову і подякувати вам всім за ваших синів, за ваших чоловіків. Сьогодні в межах акції, всеукраїнської акції, а за допомогою нашого громадського об'єднання з міста Сміли, ми вшановуємо. Це буде мамина весна, і ми б хотіли, щоб цей сад завжди нагадував, що життя продовжується. Їхнє життя продовжується тут, разом з нами. У залі матері, дружини, діти та рідні тячівських військовослужбовців, що, на жаль, не повернулися додому живими. У пам'ять про їх подвиг заради держави, за відданість присязі до останнього подиху. Працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, влада міста та району, а також небайдужі жителі громади, котрі дякують батькам героїв за гідне виховання дітей. Важко підібрати слова, взагалі словами висказати смуток і біль, який є у кожного на душі по втраті сина, батька, чоловіка. Я хотів би, щоб оцим садом, цими заходами ми об'єднувалися в одну сім'ю, спілкувалися як можна більше між собою, щоб ми завжди пам'ятали про той подвиг, про ту жертовність, яку наші хлопці віддали за нашу країну, щоб ми трималися разом. Аби вшанувати захисників та увіковічнити пам'ять про них на теренах громади, у соціальному закладі «Парасолька» висадили алею, що отримала назву «Мамина весна». Ми позитивно зреагували на інформацію про те, що є ініціатива Тячівської міської ради стосовно висадження саду «Мамина весна» безпосередньо в нашому закладі, тому що в нашому закладі постійно проживають підопічні, це особи з інвалідністю, які здебільшого 85% не мають родичів, чи не мають батьків, і буде користь велика від цих фруктів, які будуть рости на цих деревах. Ми за деревами будемо дуже добре доглядати, тобто ці дерева будуть під опікою наших підопічних. Майбутні покоління також мають пам'ятати, що ворог – це є саме страшне, що може бути. Завжди треба бути готовим до того, що ворог прийде. Дай Бог, щоб цього ніколи-ніколи більше не сталося. 14 дерев, як 14 душ захисників, що охороняють Україну з неба. Садимо сади в надії, що молоде покоління, діти, онуки будуть пам'ятати, що це в честь тих хлопців, які загинули, і дівчат. Думаємо, що вони не дарма загинули. Маємо надію, чекаємо перемоги. І хочемо, щоб ті діти розуміли і пам'ятали, що це дуже велика ціна. Акція вже не вперше реалізовується на теренах держави. Від початку війни представники громадської організації висадили 17 гектарів дерев. Ми передали соціальному закладу 45 дерев різного. Це і яблуні, це і груші, це сливи, це і персики, це абрикоси. 131-й мистецько-соціальний благодійний захід пройшов в місті Тячеві. Ми дуже в Закарпатської області, ми дуже задоволені організацією і вдячні меценатам-спонсорам. Навіть сьогодні є напис «Сад, алея, мамина весна». Всім перемоги, всім добра, миру. А хлопці, да, амінь, а хлопці наші на небесах, вони спостерігають за нами і бачать, що ми їх пам'ятаємо, любимо. І не забудемо. Кожен охочий матиме змогу прийти до саду та доглянути за своїм особливим деревом. Працівники установи, де розташований новий сад, опікуються дітьми з особливими освітніми потребами. Вихованці установи доглядатимуть плодові насадження та щодня дякуватимуть захисникам за мирне небо над головою.